Дідусю, а ти, як був такий, як я, чого ти найбільше хотів, щоб тобі приніс Миколай? Велосипед, а ти що б хотів? Айпед? А що воно то таке, той iPad? Айпед, Apple, лідер, сущий, операційна система, чаклик невмирущий, не піддається троянам, вилікує себе він сам. Бачу, доведеться Миколая нам прохати, а як ні, доведеться і порося продавати. Купим iPad.